Мешканці двору на Кравчука 34А в Луцьку не почуваються в безпеці, зокрема через лінії електропередач, обвиті гіллям дерев. Це заборонено правилами благоустрою та пожежної безпеки. Це може просто привести до удару струмом будь-яку людину, тим більше в сиру погоду. Анатолій Партико розповідає, до місцевої влади почав звертатися ще 2015-го. Досі на його прохання зрізати дерева не відреагували. Це так і залишилося. Порушення так досі не усунені. І далі кожен рік неодноразово повідомляв, писав, викликав. Толку ніяк. Директор департаменту ЖКГ Луцькради Юрій Крась пояснив, для того, щоб зрізати дерева, спочатку їх необхідно обстежити. Якщо це прибудинкова територія, на якій знаходяться дані дерева і обслуговує їх чи комунальне підприємство, чи ОСББ, перш за все воно повинно звернутися до міської ради. Є комісія, постійно діюча комісія з обстеження стану і видалення дерев. Вони обстежують ці дерева, якщо дійсно вони потребують чи там видалення, чи підрізки, тоді дається висновок. І після того тільки можна видаляти певне дерево. Крім кабелів у гіллі, мешканці двору на Кравчука 34А скаржаться на небезпечно нахилені дерева і зруйновані системи громовідводу у багатоповерхівках.